претендент з Великобританії Девід Хей, 29 років, йому 98 кілограмів 400 грамів на зважуванні, підсушений. 36 років зараз Миколи Валуєву, 143 кілограми 300 грамів на зважуванні, 2 метри 13 сантиметрів зріст. Він вважає, що Валуєв програв Холіфілду, і йому також буде не легко піймати Девіда. Так, не долітають усі удари у чемпіона. Оу, чудова двіжка. Вона не дуже потужна, але пройшла у голову Девіда Хея. Дабл джеб. Ще один. Джеб все частіше починає спрацьовувати. Росіяни. Можна очікувати. Потужний удар ми бачимо на повторі. Пропускає Валу. Це був джеб. Другий не дістав мети. Тренер Едді Чемберса, який є наступним супротивником Володимира Кличка, Роб Мюррей, казав, що Микола Валуєв виграє нокаутом у 10-му раунді. Пропускає трійку росіянин. Єдина яскрава атака в 9-му раунді. В принципі, за неї судді можуть дати 9-й раунд британцям. Дозволяють і прохають Валуєва атакувати, робити що-небудь, але замість цього він отримує таку простинку, але чітку двійку. Ще одна атака. Що це було? Підігнулися ноги у Миколи Валуєва, втратив він рівновагу, цим скористався Хей, пішов нарешті в атаку. Це те, на що ми так довго чекали. Ось так повинно буде працювати Девід Хей раніше. Така перемога, особливо мені не подобається. Більшого очікування від британця. Ось ми бачимо, що трапилось з Миколою Валуєвим після ось оцих атак. Це лівий боковий насправді похитнув Валуєва, да. Ноги підігнулися, хоч він там почав одразу хитати головою, нібито нічого не відбулося. 14-14. Нічия. 116-112. 112-116. Рішенням більшості суддів. Так, все ж таки. Девід Хей перемагає. Перемагає Миколу Валуєва і стає новим чемпіоном світу за версією WBA у суперважкій вазі.